збільшити грошове забезпечення військових. Президент підписав указ про зміцнення обороноздатності країни. В Україні понад 30 тисяч нових хворих на ковід. Найбільше підтверджених випадків у західних регіонах. За місячним календарем новорічні традиції Азії з огляду на правила суворого карантину. В Україні 12-та. Час поговорити про найголовніше на тепер. Я Катерина Сривкова. Добрий день. Сьогодні відкрили 7-му сесію Верховної Ради України 9-го скликання. У порядку денному створення низки тимчасових слідчих комісій та призначення премії за ЗНО. Відзавтра через коронавірус народні обранці працюватимуть у комітетах, комісіях, депутатських групах та фракціях. На відкриття сесії прийшов і президент Володимир Зеленський. За трибуною парламенту підписав указ про зміцнення обороноздатності країни. Документ, зокрема, передбачає збільшення чисельності війська, створення концепції житлового забезпечення армії та підвищення їхніх зарплат. Передбачено збільшення грошового забезпечення усіх військових до рівня не нижче 3 мінімальних заробітних плат. Перехід України до засад професійної армії. Збільшення терміну дії контрактів. Розробка концепції житлового забезпечення військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей. Система кар'єрного росту офіцерів, а також збільшення протягом наступних 3 років чисельності Збройних сил України на 100 тисяч осіб професійної армії. Створення додаткових 20 бригад Збройних сил України. 2 ворожі обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Біля Світлодарська противник відкрив вогонь зі стрілецької зброї. Було поранено одного мирного жителя. А неподалік Пісків представники незаконних збройних формувань вели вогонь із гранатометів. Серед військових втрат немає. Наш Руслан Сміщук спілкувався з оборонцями українських рубежів. Які настрої панують на фронті нині? Дивіться далі. Промерзлі окопи, засніжений степ – це передові українські позиції в районі контрольованого СМТ «Золоте» та тимчасово окупованого Первомайська. Це Луганщина. Там хтось новий приїхав, то я так зрозумів, що пристрілювались, трохи гепали, там, сказали там, не вилазити, бо хочуть побачити наші позиції. То ну, так в цілому спокійно. Такі неприцільні ворожі обстріли наші оборонці і за обстріли не вважають. Це вже буденність. А ось тут свіжий сніг поступово накриває свіжі вирви від розривів. Ці дерева пошкодило під час останнього потужного ворожого обстрілу. Так що попри оманливу тишу, вдарити смертельне залізяче може у будь-яку мить, як це було нещодавно. Стріляли, виходить, стрілковою зброєю і, здається, були вистріли з РПГ, а потім зразу міномети почали працювати. Тобто вони, виходить, між прильотами там буквально були там деякі проміжки часу. Тобто не так, що спочатку один прильот, за ним другий, третій, а з переривами часу. І тут же на позиціях ми зустрічаємо незвичного вояка. Зовсім молодий хлопчина сюди, в окопи, поїхав із строкового призову. Каже, під час обов'язкової служби зрозумів, що хоче воювати в бойовій частині. Родина хлопця в захваті не була, але його вибір прийняла. Я був в частині, позвонив батьку, кажу, па, коротше, підписую контракт. Він каже, ти що, типу, ну, блін, куди? Ну, кажу, блін, ну, захотілося. Каже, я поняв. Кажу, відправ мені документи. Він відправ мені документи. За 3 дні я вже був на контракті. Якийсь час хлопець намагався приховувати, куди він збирається від найстаршого члена родини – бабусі. Сміється, недовго те вдавалось. Бабуся каже, я, каже, понімаю, каже, де ти, я, типу, в смислі. Вона каже, ну, мені говорили, типу, що ти на контракті, що ти підеш, типу, в АТО. Я кажу, ну, правильно говорять. Що ж до загальної ситуації на фронті, за останню добу у порівнянні з попередніми ситуація дещо загострилась. Українських солдатів вороги обстрілювали і в Луганській, і в Донецькій областях. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер».
До України сьогодні з офіційним візитом завітає прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Із президентом Зеленським він обговорить агресивну поведінку Росії проти України. Крім британського, сьогодні офіційний Київ прийматиме і польського прем'єра Матеуша Моравецького. Попередньо відомо, що очільники урядів планують оголосити про створення нового формату співпраці з Україною. У Київ прибула чергова партія військової допомоги від Сполучених Штатів. Привезли 84 тонни набоїв різного калібру. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що найближчими днями зі США отримаємо ще один вантаж – оборонну амуніцію для армійців. Зазначу, це вже п'ятий літак із американською зброєю за останні 10 днів. У рамках військової допомоги до України доправили, зокрема, протитанкові ракетні комплекси та гранатомети. 29 вантажівок гумдопомоги прибули до України з Польщі. Доправили ковдри, матраци і табірні ліжка. Загалом 9 тисяч комплектів. Окремою партією надійшли одяг та медичні матеріали. Офіційну допомогу передаватимуть сьогодні по обіді на території однієї з частин ДСНС у столиці. Також у Варшаві запевнили, що планують виділити Києву нове озброєння. Зокрема, йдеться про переносний зенітно-ракетний комплекс «Грім», а також безпілотники та боєприпаси. Рада безпеки ООН напередодні обговорювала українське питання, ситуацію поблизу кордонів та загрозу нападу Росії. Чим це засідання і заяви, які пролунали під час дебатів, допоможуть розрядити ситуацію, дивіться у нашому матеріалі. Всі розуміли, рішення ухвалити не вийде. У Росії є право вето. Тому американські дипломати, а саме Штати, ініціювали це обговорення в Радбезі і пріоритет обрали інший. По-перше, ще раз, тепер вже для всього світу зафіксувати, що небезпека реальна, навіть більше, зростає. Росія додатково перекинула 5 тисяч військовиків до Білорусі із балістичними ракетами малої дальності, спецназом і зенітними батареями. Ми бачили докази того, що Росія має намір розширити свою присутність до понад 30 тисяч військовослужбовців поблизу білорусько-українського кордону. По-друге, і це неофіційно кажуть в ООНівських кулуарах, від представника Москви хотіли почути чітку відповідь, чітку обіцянку, що нападу не буде. Це ж не заяви на ток-шоу чи під час прес-конференції. Те, що сказано під час Радбезу, має абсолютно іншу силу. Тому слова російського дипломата Небензі, який серед іншого чітко заявив, ми не збиралися і не збираємося нападати. І сприйняли з таким полегшенням. Посол Мексики, він виступав одразу за росіянином, навіть перепитав, я точно вас почув. Порушити таку обіцянку Москві буде набагато складніше. У всякому разі на це сподіваються західні дипломати. Ми сподіваємося, це можливість додати трішки спокою і стриманості. Ми дуже стурбовані ситуацією навколо України і закликаємо до дипломатичного врегулювання, винятково дипломатичних розмов. А для України це була ще одна далеко не заява, а можливість заявити і про необхідність міжнародної підтримки, і попередити, що агресія, якщо все-таки вона станеться, точно не буде простою. Кремль має пам'ятати, що Україна готова захищатися. Водночас ми підтримуємо необхідність тримати дипломатичні канали з Росією відкритими, якщо це перешкоджатиме переходу до військових дій. Резолюції Радбезу за підсумками дискусії не пропонували і не ухвалювали. Але те, що кожен учасник чітко показав свою позицію і дав певні обіцянки щодо підтримки як США, так і європейці, чи щодо нападу як Росія, дипломати вважають найважливішим результатом. Вікторія Парфенюк, Дмитро Онопченко, новини, телеканал Інтер. Санкції проти російської верхівки розробили у США. Таке заявила речниця Білого Дому Джен Псакі. За її словами, Штати готові запровадити обмеження проти найближчого оточення очільника Кремля, якщо напад на Україну таки станеться. Раніше американські сенатори від Демократичної та Республіканської партії заявляли, що деякі заборони можуть запровадити ще до ймовірного вторгнення. Можу підтвердити, що ми розробили конкретні пакети санкцій як для російських еліт, так і для членів їхніх родин у разі подальшого вторгнення Росії в Україну. Особи, яких ми визначили, перебувають у найближчому оточенні Кремля та відіграють певну роль в ухваленні урядових рішень або щонайменше є причетними до дестабілізаційної поведінки Москви. Багато з цих осіб є особливо вразливими через їхні тісні фінансові зв'язки з Заходом, а це означає, що вони постраждають від санкцій.
Родини американських дипломатів зобов'язали виїхати ще й з Білорусі. Відповідне рішення США ухвалили через стягнення до білорусько-українського кордону російських військових. Також Держдепартамент закликав не їхати в республіку й інших американських громадян, оскільки посольство штатів не має достатньо можливостей, аби надавати послуги на території Білорусі. Нагадаю, раніше Держдепартамент наказав сім'ям американських дипломатів покинути Україну, а самим службовцям амбасади дозволив добровільний від'їзд. І повернімося до подій в Україні. Евакуювати людей відразу під час двох пожеж довелося рятувальникам в Одесі. Спочатку опівночі загорілася квартира на 9-му поверсі будинку на Миколаївській дорозі. Вогнеборці визволили 27 мешканців, серед них і 4 дітей. А під ранок спалахнуло у квартирі на 7-му поверсі за іншою адресою. Терміново евакуювали 40 людей, серед них 10 дітей. Ймовірна причина – займання – коротке замикання електромережі. До 2 зросла кількість загиблих унаслідок вибуху у Запоріжжі. У лікарні померла одна із постраждалих, яка зазнала значних опіків тіла і дихальних шляхів. Причину та всі обставини пригоди встановлюють слідчі експерти. У будинку тривають відновлювальні роботи. Деякі мешканці вже повернулися додому. Усі подробиці з місця події розповість Інна Гогой. Після вибуху минула 3-я доба. В будинку тривають відновлювальні роботи. Пошкоджені стіни закрили дерев'яними плитами. У 3-му, 4-му та частково 1-му під'їздах увімкнули електрику, відновили постачання води та тепла. Також встановили у будівлі маяки. Щоб контролювати осадки по зданню, діло, що пройшла між 2-м і 3-м під'їздами, із-за взриву пройшла тріщина, можливо, нарушені і фундаменти, тобто задача предприятий обслідувати повністю всі конструктивні елементи здання. Наразі комунальниками виконано ряд заходів щодо розчистки прибудинкової території. До цього було виконано роботи по закріпленню аварійних конструкцій механічними домкратами. Частині мешканців уцілілих під'їздів дозволили повернутися додому. Ольга Кого – серед тих, кому пощастило більше. Жінка з жахом згадує той трагічний ранок. Ви представляєте, що це таке? Безусловно. Во-первых, без 5-4 утра. Естественно, люди в основному, навіть якщо хто і не спить, то в будь-якому випадку стані більш спокійне, ніж днем. Тому, звісно, нервна система підірвана. Прилично. Причини вибуху встановлюють слідчі та експерти. Попередньо рвонув газ. Одна жінка загинула, ще 2 ушпиталили. В лікарні померла одна з них. Постраждалим чиновники пообіцяли надати матеріальну допомогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Стан 5 поранених під час стрілянини у Дніпрі стабілізується. Нацгвардійців вже від'єднали від апаратів ШВЛ. Нагадаю, трагедія сталася 27 січня. Строковик Артемій Рябчук відкрив вогонь по інших військових. 5 людей загинули на місці, ще стільки ж у тяжкому стані доправили до лікарні. Докладніше про їхнє здоров'я далі. Жанна Шарова 5 добу в реанімації. У дівчини 3 вогнепальні поранення. Наші хірурги зробили дуже важкі операції, які дозволили на сьогодні одержати позитивну динаміку. Вона посміхається. Я попросив подивитися живіт, вона вже стидається, в неї з'явився рум'янець такий здоровий. 3 інших поранених нацгвардійців відновлюються, кажуть медики. До бійців дозволили зайти журналістам. Ігорові 25. Того ранку він зазнав поранення в живіт. До лікарні його привезли в тяжкому стані. А вже сьогодні, каже хлопець, готовий стати на ноги. В порядку, вже намного краще. Устав немного лежати, але сподіваюся, що в скорому часі все буде в порядку і будемо вже як-небудь рухатися. Ще один 5 поранений військовий в іншій лікарні. Його стан теж поліпшується. Говорити про те, що сталося на Південмаші, нацгвардійці поки що не готові. Єдине, про що мріють, так це якнайшвидше залишити стіни лікарні. Хочеться вже встати вже в високоположенні лежа, а ми після армії ми звикли бути в движенні. Тобто, що для мене вже отак от лежати просто як овоч, це вже щось несовмістиме з життям. Вже хочеться поскоріше, щоб вскочив і побіжав. Тобто, тут для мене хтось може думати, віддихаю від армії, так, якої там. Тобі вже обратно втягти хочеться, чи ні?
як сказати. Нагадаю, інцидент стався 27 січня. Тоді нацгвардієць строковик Артемій Рябчук розстріляв 10 людей. Четверо військових та одна цивільна Віра Лебединець загинула на місці. Ще 5 бійців ушпиталили. Стрілець утік, але згодом сам повідомив про своє місце розташування. Зрештою його затримали. Хлопцеві обрали запобіжний захід. Тримання під вартою. Зараз він у СІЗО. Олена Медалюк, Роман Вишинов, телеканал Інтер, Дніпро. 30 768 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 192 пацієнти померли, одужали майже 9 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Львівщині, Одещині та у Києві, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Омікрон виявили вже у 20 регіонах України. Найбільше підтверджених випадків у Житомирській, Чернівецькій, Тернопільській областях та у Києві. Третій тиждень зростає захворюваність серед дітей. Буковина – за крок від червоної зони. Ольга Лучик розповість докладніше. Неля вже вдруге перехворіла на ковід. Зараз жінка на 35-му тижні вагітності. Почувається добре, але не приховує, неабияк перелякалася. І ще на це вплинуло мій такий психоемоційний стан. Тому що, чесно кажучи, ну, будемо бачити далі наслідки, дай Бог, щоб їх не було. Але швидше це така тривожність, бо фактично ні ані високої температури, ані кашлю в мене не було. Крім, я кажу, закладеності носа, ну і такої трохи тривожності в цей період. Ще кілька місяців тому випадки захворювання серед вагітних були поодинокі. Нині ж кількість хворих при надії зростає, кажуть медики. У когось ковід минає без симптомів, а хтось потребує кисневої підтримки. У 2020 році хворих ковід-інфекцією народило 15 жінок. За 2021 рік народило 28 жінок. А за січень 2022 року вже відбулося на сьогоднішній день 23 пологів. Інфекція поміняла пріоритети і, на жаль, зараз збільшилася кількість як вагітних, так і дітей. Троє немовлят, матері яких хворіють на ковід, нині під пильною увагою лікарів. Ці діти за результатами обстеження ПЛР-тестів не є негативні, здорові в задовільному стані і вже по факту виздоровлення матері буде вирішуватися питання, куди вони будуть йти. Швидше всього ці діти будуть переводитися, виписуватись додому. Найбільше хворіють діти грудного віку, а також до 3 років. Основні симптоми – біль у горлі, ускладнене дихання, кашель і кволість. Це дітки молодшого віку, які на фоні тривалої лихоманки, на фоні порушень гідробалансу, вони поступають з критично низьким артеріальним тиском, вони потребують іншої тактики лікування. В більшій мірі вони потребують забезпечення венозного доступу, за допомогою якого є можливість проводити інфузійну терапію. 94 дитини перебувають наразі на стаціонарному лікуванні в Чернівецькій обласній лікарні. 40 із них – малюки до року. Найменшому пацієнтові всього 2 дні. Лікарі радять батькам за перших проявів хвороби одразу звертатися до медиків і не займатися самолікуванням. Ольга Лучик, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці. Дим, сморід і сажа. Жителі передмістя Черкас скаржаться на підприємство з утилізації автомобільних шин. Мовляв, уже понад 2 роки переробники труять довколишні квартали, адже скати там просто спалюють. Хто і за чиїм дозволом, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Є у вас дозвільні документи на переробку шин в межах міста Черкаси? Я їх і не повинен мати. Все, я особисто. Так, уже понад 2 роки працює у черкаській промисловій зоні міні-завод із перероблення шин. Це відео відзняли на території підприємства місцеві активісти, коли саме спалювали скати. За тиждень після цього піролізні печі вже не працюють. Але на прилеглій території палити не припинили, констатує активіст Ярослав Лисенко. Це все не ґрунт. Це все резина чорна. Я думаю, що можна копати дуже глибоко. Побачивши нашу групу, випалювачі миттєво сховались. Та майже метровий шар паленої гуми навколо заводу свідчить про промислові масштаби роботи. Гори металевого корду і скатів тут заввишки з людський зріст. І вони всюди. Від такої варварської утилізації автомобільної гуми страждають цілі райони передмістя Черкас. Будинок Василя Марковича за 800 метрів від підприємства. І тутешні аромати йому знайомі, як нікому. Східний вітер несе все сюди, задихаємося. Тут і діти, і внуки, і я частенько виходжу
собачкою вигулювати, то там бачу, що щось і палиться, і якийсь вогонь горить, і плями такі жовті. Експерт-еколог Олександр Позняков побаченим приголомшений. Каже, роботу таких підприємств мають контролювати передусім державні органи. Під час їхнього спалювання при дії атмосферного повітря, там вологи, відповідно в атмосферне повітря попадають такі речовини, там канцерогенні, як бензопірен, там фуран, тобто діоксини. Показувати дозволи та спілкуватися із нами працівники підприємства не забажали. Проте його власник все ж передзвонив і розповів, що придбав підприємство місяць тому. Зараз воно не працює. Я це все купив, підприємство це стоїть, я його приобрел, от воно стоїть. І зараз я жду, поки всі дозвольні документи будуть у мене на руках. Это вы ошиблись, я вас могу заверить, это вы ошиблись, никто ничего не выпаливал. Чи працює завод, найближчим часом має перевірити поліція. За фактом забруднення повітря вже відкрили кримінальне провадження. Відомості були одразу внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час триває перевірка, чекаємо на дозвіл суду для проведення санкціонованого обшуку. До перевірки підприємства поліція планує залучити екологічну інспекцію, адже саме екологи мають підрахувати збитки, нанесені довкіллю. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Сьогодні стартувала реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен учасник має право коштом держави пройти тести з 5 предметів. Загалом ЗНО проводитимуть із 13 дисциплін. Щоб додатково скласти одну з іноземних мов, потрібно сплатити 789 гривень. Вартість інших іспитів – 354 гривні. Основна сесія триватиме з 23 травня до 17 червня. Реєстрація – до 9 березня. Україна готує нову 27-му експедицію на станцію Академік Вернадський. Серед зимового загону побільшає як полярників, так і полярниць. Загалом 14 учасників, серед яких 9 науковців. Відбирали їх у відкритому конкурсі ще влітку. Полярники вирушать на станцію Академік Вернадський у березні та працюватимуть там понад рік. У Східній Азії святкують китайський, або, як його ще називають, місячний Новий рік. Відзначати планують упродовж 2 тижнів. Більше про традиції азійського світу у новорічний період розкаже Ірина Іванова. З новим 4720-м. Жителі Східної Азії перегорнули річний календар. Сьогодні там святкують китайський або місячний Новий рік. Тамтешні новорічні святкування мають багато відмінностей від звичних для нас. Приміром, датування. Якщо в нас розпочався тільки 2022, там уже 4720. Ба більше, святкують щороку в різні дати. Усе залежить від місячного календаря. Гуляють масштабно протягом 2 тижнів, перший з яких – вихідний. До святкувань готуються заздалегідь. Будинки зовні прикрашають фігурками з паперу та ліхтариками. Вивішують також стрічки з побажаннями добра та щастя. Ми щойно купили ліхтарики у формі ананаса, щоб повісити вдома. Так хочемо створити справжню новорічну атмосферу. Прикраса традиційного кольору – червоного, що символізує хоробрість, успіх і багатство. У червоне тут убрані як вулиці міст, так і самі жителі. На святкове застілля зазвичай одягають речі вогняного кольору, а готують китайські пельмені, схожі до наших. Отак подекуди тісто начиняють не лише м'ясом, а й рибою, креветками. Вважають, що більше таких пельменів з'їсти на Новий рік, то багатшим будеш. Обов'язковими на столі є також риба, локшина та солодкі рисові кульки. Відлуння свята чути й за межами Азії. Наприклад, у Нью-Йорку мешкає найчисленніша китайська діаспора. Тому тут традиційно влаштовують масштабні та яскраві заходи і вечірки. Шанують місячний Новий рік і у Ватикані. Передаю щирі вітання і побажання, щоб у новому році всі мали мир, здоров'я. Як чудово, коли сім'ї знаходять можливість зібратися разом і пережити ці радісні миті. Шкода, що багато рідних не зустрінуться через пандемію. Та сподіваюся, що незабаром ми подолаємо це випробування. Попри численні традиції китайського Нового року, головне – зібратися всією родиною у святковий вечір. Проте цьогоріч для жителів самого Китаю – це справжня розкіш. У багатьох тамтешніх містах оголосили локдаун, а місцевим заборонили виїжджати за межі свого регіону. Ірина Іванова, Вікторія Парфенюк, новини телеканал «Інтер».
На цьому ми завершуємо. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску о 17:40, а я чекатиму на вас завтра. Гарного дня та бережіть себе.